Результатами задоволені продовжують підписувати гравців. Головний тренер чорноморця Остап Маркевич підбив підсумки першої частини тренувальних зборів у Туреччині. Він зауважив, що тренерський штаб повністю задоволений результатами підопічних, а гравці правильно розставляють пріоритети. Тим часом контракт з клубом підписав 27-річний голкіпер Віталій Мирний, який раніше виступав у чемпіонатах Естонії, Литви та Узбекистану. Його останні клуби – узбекський Невчі та Андижан. Таким чином чорноморець підписав вже понад 10 новачків. Ми бачимо, що команда прогресує, і враховуючи те, що ми зібрали команду буквально з нуля, ми задоволені і результатом, я маю на увазі, сумарним ігор і відношенням футболістів до своєї справи. Це є дуже важливо, що хлопці розуміють, яка перед нами стоїть серйозна задача, і відповідно до неї викладаються на 100% в тренувальному процесі. Нагадаємо, що у попередніх товариських матчах у Туреччині чорноморець поступився Маріуполю 1-2, зіграв із грузинською Ділою в нічию 0-0 та обіграв з Дюшшор номер 8 з першої казахстанської ліги з рахунком 3-1. Голами відзначились Норенков, Сікорський та Авагімян.